Росіяни дуже люблять хизуватися новими зразками озброєння. При цьому не скупляться на компліменти. Уся зброя у них новітня, інноваційна, високотехнологічна. Одним словом, їй, за словами росіян, аналогів нет. Але війна в Україні показала – в основному це пусті слова. От і сьогодні бійці тероборони міста Києва, чергуючи на одному з блокпостів, побачивши ворожі безпілотники, не знали, що над ними в небі сьогодні літатимуть чергові аналогавнєти, які їм удасться збити. Я не знаю, якого образця пілотовані в виді самолітів. Як типу літака? Типу літака. Бійцям тероборони сьогодні вдалося збити відразу 3 безпілотники. Пішов перший дрон, він пішов над постами ТРО, його почали прострілювати, він зробив, ми його збили на другому крузі. Збили, він упав, десь перетягнув хати і упав десь в домах або в гаражах. А потім ми пішли його шукати, зайшов ще один дрон. За ним слідом йшов ще один дрон, ми його розстріляли, він упав тут, де ви знаєте. І після цього ми вже бачили, що він упав, ми вже сіли в машину від'їжджати, а я якраз спускався, що там до місця злазив. Чую, знову гуде, і налетів третій, і ми третього збили, і він теж упав. Один з них розірвався у небі, рештки ще одного збирають. На щастя, в цей час в Києві триває комендантська година, і жертв серед мирного населення після вибуху безпілотника вдалося уникнути. Ми достеменно не знаємо, куди саме летіли ці дрони, начинені вибухівкою, адже їх було збито бійцями тероборони. Але за рахунок того, що їх було збито, масових жертв серед місцевого населення вдалося уникнути, адже ці дрони впали не в житловий район Києва. Третій збитий безпілотник приземлився відносно цілим, принаймні впізнаваним. По ньому ми і визначили модель. Це новітній російський ударний безпілотник «Куб» із розряду тих, яким аналогів нет. Виготовляє ці безпілотники, точніше збирає, оскільки практично всі комплектуючі російських безпілотників імпортні. Дочірнє підприємство концерну «Калашников» – компанія «Зала Аеро Груп». Представили безпілотник у 2019 році, тобто це досить свіжа розробка. Вже встигли випробувати у Сирії, а масово на озброєння він став лише в цьому році. І відразу поїхав воювати в Україну. Як заявили росіяни, це нова інтелектуальна зброя. Цікаво, що новітню високоінтелектуальну, це ж звісно за словами росіян, зброю концерна Калашникова бійці тероборони успішно збивали зі старіших продуктів цього ж концерну. Звичайними автоматами Калашникова. Важко було збивати? Важко? Ні, прицельно б'ємо просто. Ми білку в глаз стріляємо, шутка, звісно. Дронами збили. Ну, десь приблизно від 150 до 200 метрів. Маємо опит. По птицях.